Слава Україні, друзі! Ну що ж, від футболу національних збірних команд переходимо до футболу клубного, тим більше 7-й тур УПЛ, про який сьогодні і піде мова, якраз розташувався перед Єврокубками, тож дуже скоро Ліга Чемпіонів, Ліга Європи і Ліга Конференції УЄФА повертаються, та перед цим на нас чекає дуже насичений 7-й тур. Друзі, хочу одразу запитати, як вам виступи національної збірної України, яка, нагадаю, дуже добре і вдало зіграла проти англійців у Польщі, в Вроцлаві 1-1 зіграли підопічні Реброва, ну а вже в Мілані на Сан-Сіро проти італійців, чотириразових чемпіонів світу. На жаль, млявий сірий футбол і результат, м'яко кажучи, негативний. 1-2 поступилися сквадрі Адзурі. І, друзі, напишіть в коментарях, чи вірите ви, що збірна України все ж випередить Італію і вийде напряму на Євро-2024, чи що нам все ж треба сподіватися виключно на кваліфікацію. Крім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, підтримайте, якщо є змога, є бажання і канал донатом, ось тут лишаю реквізити, чи одразу ось за QR-кодом скануйте і переходьте тут Монобанка. Ну що ж, 7-й тур УПЛ стартує вже у п'ятницю, одразу з дуже цікавої гри. Металіст 19-25 проти Луганської Зорі. Нагадаю, що Зоря вже в четвер. Вже наступного тижня стартує в лізі конференції УЄФА на груповій стадії поєдинком проти бельгійського Генту. Ну а Металіст нині перебуває на 9-й сход, що досить непогано для харківської команди, яка, звісно, бажає кращого, ну але головне для них не вилетіти, будемо вже відвертими. В суботу на нас чекає значно більше поєдинків, іще і яких. Чорноморець Полісся, житомирська команда, як і очікувалось, є дуже амбітним бійцем, і вже вони претендують на Єврокубки. Посідають другу сходинку, ну і Чорноморець не гірше розпочав. На 6-му місці одесити обіграли київське Динамо, ну і вже краще, ніж минулого сезону розпочали сезон підопічні Григорчука. Тож тут коса на камінь може найти і можна чекати всього, чого завгодно в цьому матчі. Можливо, цього не скажеш про протистояння Шахтаря та Оболонь, але історично згадайте, як пивовари ще навіть в Донецьку, в українському нашому Донецьку били Шахтар. Шахтаря. І ось. Знаходячись у меншості, київська команда відкриває рахунок. Бачите, все зрозуміло. Саме Оболонь стала першою командою, яка обігрувала гірників на Донбас-арені. Нині, на жаль, Донбас-арена, бачимо зараз на екранах, який має вигляд, але все одно сподіваємося, що дуже скоро Шахтар повернеться в український Донецьк і буде вже там приймати своїх супротивників. Ну а поки Оболонь в Києві поміряється силами з донецькою командою, Шахтар нині перший, Оболонь 11-та, тому поєдинок буде дуже багатообіцяючим. Ну і не забуваємо, що так само і гірники за кілька днів, вже вівторок, ввечері на Volksparkstadion у Гамбурзі будуть приймати в лізі чемпіонів УЄФА в першому турі групового етапу португальський Порту. Але повертаємось до української прем'єр-ліги, тим більше, що і в суботу ввечері не можна прогавити поєдинок Олександрія-Минай. Хоча, з одного боку, все тут однозначно. Минай нині однозначний аутсайдер, 16-те місце, остання сходинка. Але Олександрія, яка почала дуже потужно, дуже активно і вдало, але зрештою підопічні Руслана Ротаня почали буксувати і нині перебувають на 8-му місці. Звісно, не так вже й жахливо, але в них яскраво виражені єврокубкові амбіції. Інший аутсайдер поточного сезону, черкаський ЛНЗ, відкриває програму недільних поєдинків, приймаючи одне з відкриттів сезону. Львівський Рух. Рух на четвертій позиції, взагалі за втраченими очками, маючи гру в запасі, може посідати навіть перше місце. Та хай мене пробачать вболівальники ЛНЗ і Руху, але більше я чекаю в неділю поєдинок СК Дніпро-1. Де дебютуватиме на чолі дніпрян новоспечений їхній наставник Юрій Максимов. Це завжди цікаво, дуже одіозна постать в українському футболі, славетний гравець в минулому, ну і непоганий міцний тренер, який славиться своїм вибуховим характером. Ще один матч в неділю нас чекає, 17:00, Криворізький Кривбас, підопічні Юрія Вернедуба, які нині перебувають на третій сходинці, будуть приймати іспит у Вереса з Рівного. Верес нині на 14-й сходинці, тобто тут, здається, все ясно з рівнями команд.
Але УПЛ на те вона і УПЛ, щоб подарувати нам багато сюрпризів. Це ж можна сказати і про заключний поєдинок сьомого туру, і який, можливо, центральний матч туру взагалі. Динамо Київ проти Полтавської Ворскли, дві команди, які представляли Україну поточного сезону в Єврокубках, вже, на жаль, вилетіли обидві з кваліфікації Ліги конференцій УЄФА, Луческу проти Скрипника, понеділок, 17:00. Ну і також цікаві місця команд, Динамо 10-те, Ворскла 5-та. Але є ще в цих клубів в запасі незіграні матчі, тому я впевнений, що скоро вони будуть перебувати значно вище, але, звісно, треба очки брати тут і зараз. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч ви в сьомому турі понад усе чекаєте, за який клуб вболіваєте, ну і з якого міста дивитесь нас. Не забудьте також поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дуже потребую вашої підтримки, а тому будь-яка активність, коментар, лайк та підписка цінуються дуже сильно мною. Ну, якщо є бажання, є можливість, то прошу задонатьте. Тут є реквізити, як завжди, тут є QR-код. І я, Ігор Мартиненко, вам дуже вдячний. Також бажаю всього найкращого. Ну, а Україні ми кажемо: перемагай!